Довгоочікуваного протистояння двох футбольних команд Дніпра на стадії 1/8 фіналу так і не вийшло. Рівна боротьба на полі тривала лише до середини першого тайму. Далі дався в знаки більш високий клас гравців Дніпра 1. Чешу разів на їхню користь перевісив гол Олександра Сафронова після розіграшу кутового на 25-й хвилині матчу. Футболісти Магдалинівської ВПК «Агро» так нічого й не змогли протиставити супернику. Гра йшла до второго гола. Досадная ошибка вратаря. Думаю, что потрепали бы мы все равно нервы Днепру, потому что этот гол заставил нас раскрыться и играть с нашим набором футболистов. И с Днепром, конечно же, в открытый футбол. Потім табло показує цю різницю. Після перерви гра йшла практично в одні ворота, і голи посипалися в ворота Магдалинівської команди. На початку другого тайму дублем відзначився півзахисник Дніпра-1 Олександр Назаренко. Потім пенальті чітко реалізував форвард Олександр Довбик. І на останній хвилині поєдинку Ігор Когут влучним ударом завершив розгром суперника. Тож у підсумку 5-0. Це альтернативний шлях до Європи, це наша мрія командна. І найкоротший шлях до Єврокубків – це попасти в фінал, і це наша мрія. Так що сьогоднішній поєдинок показав концентрацію, агресивність, командні дії проти дуже непростого суперника. Матчі 1/4 фіналу Кубку України пройдуть у березні 2021 року. Суперника Дніпра-1 на цій стадії турніру згодом вирішить жеребкування. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».